У Берегові відбулося засідання районної ради. У залі присутні 38 депутатів. На порядку денному ряд важливих питань, які стосуються прийняття бюджету на наступний рік, утворення президії районної ради, затвердження положень про постійні комісії, реорганізацію Виноградівської районної ради шляхом приєднання до Берегівської. Не обійшлося і без скандальних питань, які неабияк обурили частину депутатів. Стосуються вони освітньої галузі. Ми фактично дестабілізуємо ситуацію і унеможливлюємо життя освітньої галузі. Ми унеможливлюємо виплату заробітних плат освітянам, ми унеможливлюємо процедуру, яка буде здійснюватися в частині опалення шкіл району і в частині того, щоб ми могли зробити пуск енергоносіїв у навчальні заклади Виноградівського району. Чому це відбувається? Якщо ми поставимо це питання, яке було прийнято на рішення сесії Виноградівської районної ради, і зараз ви його будете скасовувати, то фактично ви заганяєте всіх освітян, які є, у прірву, і це унеможливить життя освітньої галузі. На засіданні виступили і самі освітяни, які побоюються за свою роботу в наступному році. Кажуть, мають інформацію, що у певних депутатів Берегівської районної ради є наміри скасувати рішення, які були прийняті на 45-й сесії Виноградівської районної ради, у якому йдеться про передачу майна. Виноградівською районною радою було прийнято рішення про передачу нас, освітян нашого району, до Виноградівської ОТГ. Маємо інформацію, що хоче Берегівська районна рада скасувати це рішення. Ми, вчителі, проти такого рішення. Тому що тут всі присутні скажуть, що ми отримуємо вчасно заробітну плату. У нас у школах тепло. Також освітяни додають, що рішення про скасування є абсурдним та неприпустимим. Ми задоволені роботою нашого центру. У нас стільки не зроблено. У нашій школі не було за, я не знаю, я працюю в школі з 96-го року, стільки не було зроблено, як тепер. Слід зауважити, що це питання не обговорювалося ні з представниками, ні з головою Виноградівської ОТГ. Певні депутати хотіли ухвалити його в закритий спосіб. Приїхали сюди на сесію це мешканці Виноградівської ОТГ, які підтримали рішення Виноградівської районної ради щодо передачі прав засновників, це і районної лікарні, і центру первинної медико-санітарної допомоги, і освітніх закладів. І в свою чергу вони категорично були незгідні із тим, що хотіли прийняти сьогодні на сесії Берегівської районної ради. Майно громади має залишатися і управлятися об'єднаною територіальною громадою, у даному випадку це Виноградівська ОТГ. Зокрема, якби це рішення прийняли, під загрозою міг опинитися старт опалювального сезону з 1 січня у лікарнях, амбулаторіях та навчальних закладах Виноградівської ОТГ. Досить неприємним є той факт і дивним, що пропозицію цю вносить саме мешканець Виноградівської ОТГ, і він пропонує, що майно і права засновництва треба передати у Берегівську районну раду, а не залишити у Виноградівській ОТГ. У засіданні оголосили перерву, продовжать його вже 23 грудня.